Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер і щогодину в цій студії працюватиму для вас. Зокрема, будемо зараз говорити про події на Білгородщині. Спостерігаємо кінець епохи путінської стабільності. Так, на Банковій відреагували на події в Шебекіно. Сьогоднішні події на Білгородщині можна розглядати як майбутнє Росії та кінець епохи путінського режиму. Зокрема, так вважає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Давайте послухаємо. Події у Шебекіно варто розглядати як майбутнє Росії. На прикладі одного маленького міста ми спостерігаємо кінець епохи путінської стабільності та вирок 20-річній пародії на сильну, нехай і злодійкувату руку. Росіянам варто придивитися. Хаос, відсутність управління, чиновники-втікачі, тотальний обстріл російської армії житлових кварталів, агресивне масове мародерство, здирство грошей за евакуацію, насильство у всіх проявах, свавілля кримінальних банд, безвладдя, а головне – тотальний інформаційний ігнор. Адже того, чого не показали по телевізору, не існує. Чи не так? Я нагадаю, що Легіон Свободи Росії і російський добровольчий корпус зараз перебувають на території Білгородської області. Повідомляється про те, що йдуть важкі бої, і, зокрема, за попередню інформацію, нібито під контролем РДК і Легіону вже 4 населені пункти Росії. А крім того, йдуть бої за Муром, Нехотівку, Зубрівку, Архангельське, Нову та Волжанку, Щебекіне, власне, Ржевку, Нежгольськ та Вознесенівку. Ну і щодо власне Нової та Волжанки. Жанки, то якраз і в Легіоні Свобода Росія показали фактично бої за місто, і повідомляється про те, що російська армія продовжує накривати важкою артилерією цивільні будинки із мешканцями. У такий спосіб росіяни фактично не вибирають прискіпливу цілі, а гатять буквально куди потрапило, і фактично випалюють російське місто. У Шебекіно так само повідомляють про ще й обстріли фосфорними боєприпасами, а також у місті фіксують випадки мародерства. Ну, одним словом, можна сказати, що війна вже так повноцінно охопила Шебекіно. Тим часом бійці РДК сьогодні заявили про те, що взяли полонених і закликали губернатора Білгородської області до переговорів. Російський добровольчий корпус звернувся до губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова і заявили, що як жест доброї волі вони готові віддати йому полонених російських солдатів за можливість поспілкуватися з ним особисто, обговорити поточну ситуацію в регіоні та майбутнє Росії загалом. Тому, власне, там заявили, що запрошують губернатора Білгородщини до діалогу в стінах місцевого храму. Ну і, зрештою, була вже реакція Гладкова на таке запрошення. Білгородський губернатор нібито готовий зустрітися з РДК, але, власне, відмовляється зустрічатися на місці, призначеному бійцями російського добровольчого корпусу. Губернатор Білгородської області заявив, що в Новій та Волжанці, де йому пропонували зустрітися представники РДК, власне, триває бій, а він готовий зустрітися, власне, у Шебекі. І каже, що наступне, цитую, побачив звернення негідників, убивців і фашистів, так він називає представників РДК, які нібито хочуть зі мною зустрітися, пропонуючи обміняти розмову на полонених. Насправді, каже Гладков, зайшла, власне, ДРГ, іде бій у Новій та Волжанці, ну і Гладков висловив сподівання, що вони усі будуть знищеними. Але він сказав, що так само фактично вважає, що російські полонені, про яких заявили у РДК, найімовірніше, нібито, уже мертві. Ну і разом з тим він каже, якщо вони все ж таки живі, то пропонує зустріч з 17 до 18 у Шебекіно і каже, що гарантує безпеку. Ну, зараз ми вже розуміємо, що цей час прийшов, але поки ніяких новин і ніякої інформації стосовно такої зустрічі і потенційних переговорів немає.
Разом з тим, Пригожин заявив про те, що якщо ніхто не приїде в назначене місце, то він готовий відправити за полоненими одного із своїх високопоставлених замісників для того, аби забрати полонених. І він звернувся якраз до очільника російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна і так само сказав, що якщо приїде в це місце нібито Зеленський, то він теж готовий прибути туди особисто. Фактично бачимо, що продовжує піаритись Пригожин на таких найбільш обговорюваних подіях. Раніше він заявляв про те, що відправить власне вагнерівців на Білгородщину, і в Американському інституті вивчення війни пояснили, чому Пригожин каже, що хоче відправити вагнерівців під Білгород, а також там розповіли, що відбувається у стосунках між Вагнером і, власне, Кадировим. Так от, засновник ПВК Вагнера став практично погрожувати російському командуванню, де дані заяви кухаря Путіна були озвучені на фоні загального невдоволення росіян питаннями безпеки, зрозуміло, у Білгородській області та прикордонних районах загалом. За словами Пригожина, вагнерівці не чекатимуть запрошення чи дозволу від російського Міноборони для захисту цієї області, якщо міністерство не вирішить самостійно це питання. Виправдовуючи свою погрозу такої непокори, Пригожин заявив, що Вагнер прагне захистити, мовляв, російський народ, маючи на увазі, що його ПВК візьме на себе роль такого захисника кордону, чим має займатися Міноборони країни. Ну і так само Пригожин вважає, що під Білгородом воювати буде легше, кажуть в інституті вивчення війни, і розглядають заяви ватажка вагнерівців як можливе прагнення взяти своїми найманцями на себе основну чи виняткову відповідальність за військ на українському театрі воєнних дій після уже штурмів Бахмута. Експерти вважають, що розміщення вагнерівців на кордоні з Білгородом дозволило Пригожину зберегти свою позицію командувача передових сил без виснажливих вимог проведення лобових атак у стилі живої хвилі проти сильно укріпленого українського міста. У Американському інституті вивчення війни дивуються такій явній погрозі Пригожина провести військові дії, нехай навіть оборонні, на території Росії без дозволу Міністерства оборони Росії. Там вважають, що це фактично може бути таким собі піаром з боку Пригожина. Ну і аналітики також звертають увагу на те, що Путін мав би мати величезну впевненість в особистій лояльності Пригожина до себе для того, щоб почуватися комфортно у такій ситуації, коли з боку ватажка Вагнера наростає просто шлейф критики до російської армії, керівництва російської армії в умовах, скажімо так, не надто успішної, а точніше буде сказати, проваленої війни. Разом з тим, от такі заяви кухаря Путіна, як ми бачимо, озвучуються, і виправдовуючи таку свою погрозу непокори, Пригожин каже, що, як я вже говорила, прагне захистити російський народ. Давайте ще детальніше почуємо фрагмент із висновків Американського інституту вивчення війни. Засновник ПВК Вагнера Євген Пригожин став практично пику військовому командуванню РФ погрожувати відправити своїх найманців до Білгородської області навіть без їхньої згоди. Це може бути викликане бажанням піару, а також відправити сили в регіон із відносно меншим масштабом бойових дій. Ми бачимо, що на фоні такої повальної критики з боку Пригожина так само дозволяють собі висловлювання і інші, так би мовити, політики або пропагандисти в Росії. І, зокрема, в Держдумі РФ констатували провал усіх цілей Путіна у війні проти України. Росія у ході своєї повномасштабної війни проти України не змогла досягти жодної з цілей, офіційно заявлених Кремлем під час оголошення так званої спецоперації. Про це заявив перший заступник голови Комітету Держдуми Росії у справах СНД Костянтин Затулін. Зокрема, у Держдумі представник провладної партії «Єдина Росія» констатував повний стратегічний провал широкомасштабної військової агресії проти України. Зацитую його, власне, висловлювання. Коли розмова заходить про логіку цієї так званої спеціальної військової операції, ви ж розумієте, що вона полягала в тому,
Власне, щоб досить швидко після нашої силової акції українська держава розвалилася і без особливих жертв нам би вдалося досягти того, чого не вдавалося протягом 8 років, допоки намагалися реалізувати Мінські угоди. При цьому Затулін наголосив, що цей план зірвався, очевидно, і каже, що він був просто нереальний у своїй основі. Отже, зараз, цитую, ми повинні переходити до іншого плану, він має бути. Власне, у цьому контексті чиновник нагадав про офіційно заявлені Путіним цілі на початку агресії проти України, що Кремль називає так званою СВО. Так от, це денацифікація, демілітаризація, нейтралітет України та, так би мовити, захист жителів ОРДЛО. А по яких із цих пунктів ми досягли результатів на сьогодні, ставить риторичне питання Затулін і відповідає по жодному з них, що більше деякі з них перестали мати взагалі будь-який сенс. Ну і стосовно цілей у цій війні, то Пісков заявив про те, що російський диктатор готовий уже досягати цілей не лише війною. Зокрема, Пісков каже про те, що Захід нібито не залишає Росії іншого виходу, крім військового вторгнення, але от Путін був, є і буде відкритий нібито до будь-яких контактів із тим, щоб домагатися виконання наших завдань іншими засобами, ніж спеціальна військова операція, так звана спеціальна військова операція. Якщо це буде можливо, це буде переважно, каже Пісков і додає, що ті самі країни колективного заходу нібито не залишають росіянам іншого вибору зараз, крім війни. Детальніше, зокрема, про те, що відбувається всередині Росії, будемо говорити з Володимиром Фесенком. Політолог долучається до нас в ефірі. Пане Володимире, добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Ну, давайте розпочнемо із рейду, зокрема, чергового РДК і Легіону на територію Білгородської області. Там заявили про те, що взяли полонених, записали відеозвернення до тамтешнього губернатора і пропонують обміняти, власне, полонених взамін на діалог із тим самим губернатором Гладковим. Зрештою, ми побачили, що губернатор начебто погоджується, але начебто і не погоджується. Час уже минув назначений, поки що ніякої інформації з цього приводу немає. На ваш погляд, а чого очікують бійці РДК і Легіону від такої розмови із губернатором Білгородщини? Ну, насправді, тут все зрозуміло. Навіть деякі московські коментатори, вони відразу, професійні люди в плані політтехнології, пропаганди, вони відразу зрозуміли, що йдеться про фактично легітимацію цих двох угрупувань. Якщо відбудеться діалог між представником російської влади і тими опозиційними російськими формуваннями, ну, значить, Росія їх визнає. І от Гладков спочатку погодився, а потім, я думаю, що з Москви він отримав жорстку заборону, тому що в Москві теж зрозуміло, що таким чином вони легалізують не Захід, не Україну, а легалізують російські формування опозиційні. І тому, я думаю, що йому просто заборонили їхати на цю зустріч. Але те, що зараз відбувається в російському інформаційному просторі, ну, от я і багато хто з коментаторів, ну, раніше, коли була операція, спецоперація, так можна сказати, в Гайвороні, в тій же Білгородщині, ми казали про істерику, а зараз істерика в квадраті. Там просто хаос, і різні російські коментатори кажуть, що це демонстрація слабкості російської влади, повна поразка, от я просто цитую, повна поразка в інформаційно-політичному просторі. І думаю, що от ця, в принципі, обмежена військова операція в районі Шебекіна, вона не тільки військовий ефект дає. Да, він обмежений, безумовно, але він є очевидний. Але набагато більший ефект інформаційно-політичний, вплив на Росію, я скажу так, набагато більший, ніж від відомої атаки дронів на Москву і Московську область. Тому що, ну, це реальна війна, вони це визнають в Росії, жителі Білгородщини в паніці, і
те, що партія війни, російська партія війни пише про те, що відбувається. Ну, от ви цитували Затуліна. Угу. Знаєте, одна річ, коли ну я там і багато хто з коментаторів, ми коли робимо висновок, що Росія вже визнає, що не може виграти цю війну. Ну, це наша аналітична оцінка. А тут сам Затулін. Ярий, давній, жорсткий українофоб. Я його особисто знаю давно, вже майже років 20. Він і до 14-го року ніколи не приховував свого негативного ставлення до України. Але він зараз визнає, що фактично Росія програла цю війну. А те, що зараз відбувається під Шебекіна, ну фактично в Росії визнають як величезну поразку, навіть враховуючи обмежений локальний характер цих бойових дій. Ну, те, що губернатор Білгородщини, по суті, відмовився, і, до речі, от якраз щойно в РДК повідомляють про те, що не приїде таке Гладко, він відмовився, і там вони записали відеозвернення, на якому видно, що полонених стало більше, але так чи інакше вони нікому не потрібні. От на ваш погляд, яке враження це може справити на росіян, коли вони бачать, що дійсно губернатор відмовляється їхати, говорити, забирати полонених? Крім того, Легіон повідомляє про те, що російська армія фактично випалює Шебекіно, вони стріляють по цілях, обстрілюють місто там невибіркових так цілях. Як ви вважаєте, те, що так випалюється фактично російське місто, чи зміниться ставлення всередині самої Росії до путінського режиму? Треба оцінювати ситуацію з точки зору, ну, з врахуванням того, як в Росії це подають. Дійсно, там хаос. Вони з одного боку хочуть і намагаються замовчувати те, що відбувається в Шебекіна і навколо Шебекіна. З іншого боку, ну, повністю замовчити не вдається, тому що в телеграм-каналах істерика, особливо от у цієї самої партії війни, де і у інших коментаторів. Ну, це головна тема зараз, про яку там говорять, про що пишуть. Тому телебачення замовчує, хоча теж там проривається, а повністю замовчати не вдається. Проте, коли йдеться про обстріли Шебекіна, вони подають це так, що це робить Україна, що це Україна випалює Шебекіна, розумієте? В цьому сенсі сподіватися на те, що і жителі Білгородщини, і росіяни будуть дивитися, що Росія робить з власним містом, на жаль, ні. Отут ще російська пропаганда, вона ще може біле називати чорним, а чорно-білим. Тому сподіватися на швидкий ефект поки що, на жаль, не можна. От щоб вони зрозуміли, що самі росіяни це руйнують. Але от набагато більший ефект саме від визнання слабкості російської влади. Що російська влада не може нічого зробити. Про це вже відверто пишуть. Ще одна цитата, один з російських коментаторів, він так називає, це дно. Це дно. Це він про російську владу і про її дії в Білгородщині. Але ще одне дно в тому сенсі, що ще раз стало очевидним, абсолютна неадекватність, невідповідність офіційної пропаганди і реальної ситуації. Оцей контраст, він зараз дуже помітний, і це теж додатковий чинник різкої критики в бік влади. Поки що абстрактно критикують владу. До речі, не стільки Гладкова, всі розуміють, що він інструмент, він виконавець. Дехто його навіть позитивно оцінює з цієї самої партії влади. Але питання вони звертають до Кремля. Поки що не всі, крім Стрілкова, Гіркіна і там ще деяких, але абсолютна більшість поки що представників партії війни в Росії, вони не намагаються критикувати Путіна, це табу, але критика на адресу влади в цілому, там Міноборони і різних відомств, вона шалена. Такої критики ще не було. От це нова ситуація, і в цьому сенсі, я вважаю, інформаційно-політичний ефект від операції в Шебекіна вже досягнутий. Ну, повертаючись, власне, до початку запитання, є ж так само відео, де, власне, ці вже жителі Білгородщини самі говорять про те, що вони розуміють, звідки стріляють, вони розуміють, що прилітає з боку Білгорода. Зрештою, так чи інакше, люди, які там живуть, вони ж теж це бачать і усвідомлюють. Але от ще хочу вас спитати, в самому РДК і в Легіоні заявляють про те, що от зараз надходить дуже багато заявок від бажаючих поповнити фактично лави російських добровольців, російських повстанців.
повстанців. Ну, тут історія така, ми, звісно, це не можемо перевірити, цьому можна або вірити, або не вірити. От чи вірите ви, що дійсно зараз от стає велика кількість росіян, які бажали би долучитися, власне, до стати на бік російських повстанців? Ну, знаєте, історична практика свідчить, і хід війни, зокрема, і нинішні, чим успішніші дії, тим більше буде бажаючих. В даному випадку встати в лави цього РДК і Легіону Свободна Росія. Я цього не виключаю. До речі, от зверну увагу, от в чому символізм сьогоднішнього дня. Сьогодні фонд боротьби з корупцією, організація Навального, який зараз в в'язниці, вони закликали прихильників Навального вийти на вулиці. І проявити солідарність самим Навальним і з його організацією. Вийшли, але не так багато, безумовно. Ну, враховуючи нинішній репресивний характер режиму, очевидно, що багато хто просто боїться, не хоче ризикувати, але вийшли люди, є затримані там близько сотні. Ну, це не сотні, як раніше, не тисячі навіть, як це було раніше, коли ще до початку нинішньої великої війни були опозиційні акції в Росії. Але тим не менш, от контраст, одні воюють, ті, хто готові. Там різні люди, їх по-різному можна оцінювати, з різною біографією, неоднозначною, але вони воюють проти Путіна. А тут спроба, знаєте, зробити піар-акцію, банальну вуличну піар-акцію. Причому багато хто це, я знаю, за російська опозиція вважає просто провокацією. Ну, що, мовляв, ви своїх прихильників підставляєте під арешти. Але от демонстрація. Ви або займаєтесь пустопорожнім піаром, який не дасть ніякого ефекту, або є реальна боротьба, реальна війна проти путінського режиму. І ці люди, які мають відповідний темперамент, волю політичну, просто волю боротися з Путіним, я думаю, що вони будуть замислюватися, що краще їм робити в даному випадку. І я не виключаю, що дійсно бажаючих приєднатися от після події і в Гайворині, зараз особливо в Шебекіна, бажаючих приєднатися до РДК і Легіону Свободна Росія буде більше, ніж раніше, і поступово їх лави будуть зростати. Ну, будемо сподіватися. Ще в РДК заявили про те, що вони готові організувати, власне, такі гуманітарні коридори для біженців, так би мовити, і там організувати їхнє перевезення на територію України. Чи зрозуміло вам взагалі, навіщо нам тут в Україні потрібні жителі Білгорода, які Білгородської області, які, вочевидь, в своїй там більшості підтримували цю війну, а зараз ми фактично маємо організувати для них якийсь зелений коридор? Та ні, ну я думаю, що це якраз от ця заява, це якраз більше схоже на піар, який навряд чи мав би реальні наслідки. Я не думаю, що там жителі Білгородщини, ну я просто скажу, як людина, яка багато років, більше 20 років прожила в Харкові, яка була неодноразово в Білгороді, у мене там родичі були, і думаю, що ще і є, не знаю, як зараз, і я знаю, що багато от таких родинних контактів, дуже багато, між мешканцями Білгородщини і Харківщини. І хтось міг би поїхати до Харкова. Але я думаю, що вони здогадуються, що Харків під обстрілами, російськими обстрілами. І тому, вони будуть тікати, їм простіше там кудись в російські регіони, ніж в Україну, тим більше вони залякані російською пропагандою про нібито нацизм в Україні і так далі. І якщо так оцінювати ситуацію відносно нейтрально і технологічно, от з точки зору евакуації, то, як правило, коли йдеться про дві ворогуючі країни, і коли там мешканці з іншої ворогуючої країни змушені виїжджати на територію свого противника, як правило, якщо дозволяють обставини і країни погоджуються,
тоді їх можуть переправляти втретю країну. Але після відповідної перевірки і відповідних контрольних функцій, які мають відбутися от в рамках цих перевірок. Але думаю, що ця заява вона була спрямована на те, щоб викликати російські влади, зокрема і місцеву владу, на певний діалог. Перша спроба була невдалою, друга спроба, на неї губернатор відгукнувся з полоненими. Відгукнувся спочатку, потім, я так розумію, скасували, але це вже спрацювало. Ефект є, інформаційний ефект. В Росії про ці гуманітарні коридори майже не казали, а про діалог між РДК і губернатором Гладковим розповідають практично всі російські телеграм-канали. Це стало топ-новиною і предметом обговорення. Так що так чи інакше РДК свої мети досягнув, їх вже визнають, про них вже говорять. І про гуманітарні коридори, це вже відійшло в минуле. Я не думаю, що це реально буде працювати. Якщо там хтось, жителів Білгородщини, опиниться, скажімо так, в Україні, є відповідні правові процедури. Я думаю, що до них будуть застосовувати, як до, зокрема, в Україні, коли там іде деокупація наших територій, теж перевірки відбуваються. Так буде і з жителями Білгородщини. Я не думаю, що їм там будуть щось загрожувати. Далі вони самі будуть вирішувати, куди їм і як рухатись. Але я думаю, що це будуть поодинокі випадки. Все ж таки головне зараз військова інформаційно-політична ситуація навколо Шебекіна. До речі, щодо обміну з цього полонених фактично на діалог, в РДК сказали, що єдиний, хто відгукнувся, це Пригожин. Він заявив, що готовий відправити якогось там свого заступника високопоставленого, щоб забрати російських полонених. Разом з тим Пригожин заявляв про те, що він готовий в цілому своїх найманців перекидати в Білгородську область, щоб нібито там фактично охороняти, захищати росіян. На ваш погляд, це просто дешевий піар Пригожина на цій темі? Чи він дійсно готовий перекинути свої підрозділи в Білгородську область? Думаю, що не тільки піар. Пригожин активно шукає свого місця в сучасній російській політиці. Він же зрозумів, що на нього і на його цей войовничий образ, войовничий імідж такого, знаєте, претендента на роль навіть не нового Путіна, а нового Сталіна. Він же до чого закликає? Перетворити Росію в Північну Корею. Він прямо про це говорить. Про Сталіна згадує, і там вимагає смертної кари, і багато чого іншого. Він хоче насправді перетворити всю Росію в цю ЧВК Вагнер і стати таким некоронованим командуючим Росії. А питання, де там Путін? І те, що зараз робить Пригожин, його заяви, намагання фактично брати на себе функції силових структур Росії, зокрема по захисту прикордонних територій, це ж виклик російської владі. Фактично заяви Пригожина говорять про те, що російська влада, як місцева, так і центральна, вона не дієздатна. Вона не може виконувати свої функції. В чому головний сенс заяв Пригожина. Чи готовий він реально? Важко сказати. Він, до речі, теж говорить з певними оговорками, що ми готові прийти захищати, але дайте нам боєприпаси. Тобто, щоб воювати, потрібно чим воювати. Так що тут не все так просто. Але в Кремлі, я думаю, чим далі, тим більше побоюються. Дадуть боєприпаси Пригожину в Білгородщині. А що далі? Чи не піде він після цього на Москву? До речі, у нього такі вже натяки були, такі суто теоретичні, але в одному з великих інтерв'ю нещодавно він про це казав. І навіть зараз, крім подій Шебекіна, те, що сьогодні вони там обговорюють на своїх телеграм-каналах, це варіанти, що робити з Пригожиним. Їх вже менше цікавить, що робити з Україною. Там такий пасивний сценарій, інерційний. Треба захищати хоча б те, що є, і спробувати захистити Білгородщину. Що називається, ні до жиру, будь би живу. Їх більше турбує, що робити з Пригожиним, тому що це внутрішній виклик, як мінімум, для інших башт Кремля. А Путін мовчить.
І не реагує. До речі, і на Шебекіна теж він реагує з запізненням і реагує, ну, на думку багатьох спостерігачів, навіть в Росії, не дуже адекватно. У всякому разі такий глухий ропот, невдоволення діями центральної влади, абстрактне поки що, да, але воно є. Фактично, це питання до Путіна, на які він і досі не відповідає. Ну, будемо сподіватися, що це внутрішнє протистояння в Росії буде лише посилюватися. Дякую вам, пане Володимире, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Дякую, до побачення. Нагадаю нашим глядачам, Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, що впродовж цього інформаційного дня були разом із 24-м. З вами прощаюся до завтра. На все добре і бережіть себе.